Третина українців живуть у селах. Це вони, попри найкращі умови життя і праці. З особистих господарств дають внутрішньому ринку 55% продукції – молока, м'яса, овочів і фруктів. Тернопільщину завжди вважали аграрною. Тих, хто працює і сподівається на краще, в нашій області щороку меншає. І не лише у селах. Область за останні роки впала чисельно. За новітню історію ми втратили приблизно 100 тисяч населення. Потребує докорінних змін соціальна інфраструктура, комунальна сфера, житлово-комунальна сфера. Все це є. І ми хотіли би, щоб спільно з вами напрацювання були значно краще. Регіон наш дотаційний, ви знаєте, це прекрасно. У нас з 633 бюджетів місцевих, тільки 8 бюджетів, які сьогодні самодостатні. А все решта ми дотуємося з центром, з Києва. Меншає у селах і кількість малих і середніх господарств. Сьогодні, на жаль, села втратили десь за останні роки біля 30% малого і середнього бізнесу. Це дуже болюче питання, яке слід найближчим часом покращити. Покращити ситуацію мають намір українські законодавці. Вони готують до чергового розгляду проект земельної реформи і роблять ставку на малі і середні сільгоспідприємства як такі, що найкраще відповідають сучасним вимогам українського села. Бути господарем на селі навчають українців і міжнародні організації. Вони реалізовують проекти, проводять конкурси, практичні заняття, аби активізувати сільську громаду. В цьому світі сільській громаді приділяється дуже важливе значення. У нас сьогодні на Україні 30% населення проживає саме в себе в селі, але до нього якраз найменше уваги з боку держави. Скажемо, країни Ради Європи, вони в минулому році з бюджету було виділено 49 мільярдів євро на розвиток сільських територій. У нас заплановано 1 мільярд, що, мабуть, ні одна гривня до місцевого самоврядування до нас так і не дійшла. Під час зустрічі оприлюднили ставлення українців до земельної реформи. 53% опитаних аграріїв та власників земельних паїв проти запровадження ринку земель в Україні.